Привільне море так мене зустрічає, неначе ми розстались тільки вчора. Під шум ласкавих хвиль і крики чайок я шепочу беззвучно: «Здрастуй, море!» Воно мене лікує від печалі, до мене завжди щире і відкрите. Я в нього ніби човен на причалі, що без води не може й дня прожити. Я розчиняю сіль сльози у хвилях, я усмішку подвоюю в повітрі. До неба підіймаюся на крилах, які для інших просто непомітні. На березі зустрів тебе єдину, в твоїх очах безмежне море грало. І я благословляю ту хвилину за щастя, що мені подарувала.